тренуюсь я вже 3 роки. І тренувалася і так дійшла до своєї цілі, що встановила рекорд Рівненської області 63 кілограми. І так взяла перше місце. У мене була ціль підняти 60 і вище. 60 кілограм. Я така 61. Я така, давайте ставимо 61 кілограм. Далі такий на четверте кажу, в тебе ще є, чи ставимо рекорд. Сьогодні на цих змаганнях емоцій багато. Дуже багато емоцій, дуже рада. Я потиснув 127 кілограм, найкращий результат на даних змаганнях. Ну, це не найкращий результат, але один з найкращих результатів в моїй кар'єрі. Таким видом спорту вирішив займатися, точно не пам'ятаю, це було років 11 тому назад, коли вирішив займатися спортом. Подобались силові вправи, в першу чергу, любив тягати, наприклад, так само залізо, щось важке. І через те і розпочав займатися пауерліфтингом. Це є кубок відбірковий, тому що в грудні місяці відбудеться Кубок України з пауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, де ми будемо представляти нашу команду зі спортсменів, які сьогодні покажуть найкращі результати, і вони приймуть участь в Кубку України. Наша команда Рівненської області за останні 5 років входить в трійку кращих команд України. Ми стаємо чемпіоном України в командній боротьбі. От є в нас чемпіони Європи, призери, майстри спорту.